сьогодні додому повернулися понад сотня бійців батальйону «Київська Русь». За рік перебування в зоні АТО вони втратили 25 товаришів. Один армієць досі в полоні. За час служби вони змінили чимало позицій. Відбивали ворога від Дебальцевого до Вуглегірська. Брали участь у боях за Нікішине. Неодноразово проривали оточення терористів. Тепер мріють трохи перепочити. У деяких по півроку не було відпустки. Попереду ж вирішення бюрократичних питань щодо втраченого у Дебальцевому майна та очікування обіцяних премій за знищення ворожої техніки. Більшість бійців планує знову повернутися на передову. За рік у нас досить багато здобуть, але є втрати. 25 чоловік не повернулися з поля бою у нас. 15 чоловік потрапили двічі в оточення, раз в Рідкодубі, другий раз в Дебальцево. Довольні, що додому приїхали, саме головне. Багато, звісно, пережили. В першу чергу віддихнути, а там подумаємо. Може, і назад поїдемо.